Військовий квиток це є певне зобов'язання. Що потрібно знати жінкам з медичною освітою про мобілізацію відповідно до постанови Кабміну 1487 з 1 жовтня 2023 року жінки з медичною та фармацевтичною освітою зобов'язані стати на військовий облік? Як мобілізація жінок медикінь вплине на роботу Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні? Суспільному розповіла заступниця директора закладу Наталія Митник. Жінка понад 20 років працює в медицині. За фахом, дитячий анестезіолог. Вона закінчила кафедру військової підготовки. Є старшим лейтенантом медичної служби запасу Наталія Митник. каже: військовий квиток це є певне зобов'язання заступниця директора Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Наталія Митник. Фото Суспільне івано франківськ я усвідомлюю, що військовий квиток це є певне зобов'язання. Нас цього вчили. Анестезіолог одна зі спеціальностей, яка завжди потрібна під час бойових дій. Я готувала своїх дітей, свою сім'ю у перші дні повномасштабного вторгнення. Якщо отримаю повістку, я готова йти служити, говорить Наталія Митник з її слів. Станом на 12 жовтня дев'ять працівників обласної дитячої лікарні перебувають у лавах сил оборони України. З них дві жінки, які пішли на фронт добровільно. Зараз лікарня працює у звичному режимі, каже Наталія Митник, але проблеми можуть виникнути в майбутньому Івано-Франківська обласна дитяча лікарня. Фото, Суспільне Івано-Франківськ, є спеціалісти, яких в нас багато. Якщо, до прикладу, в хірургії чи травматології є 15 медиків, то мобілізація однієї людини суттєво не впливає. Але є вузькі спеціальності, коли лікарня має одного-двох працівників. У такому випадку їх замінити складно, тому що це є довготривале навчання, має бути стажування, спеціалізація саме з дитячої медицини. Не може дорослий лікар за замовчуванням працювати в дитячій лікарні. Пояснює Наталія Митник, стати на облік жінки мають до кінця 2026 року, розповів начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження Єдиний Державний реєстр військовозобов'язаних Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Словинський. З його слів, наразі це добровільно. Але за три роки жінки сплачуватимуть штраф за несвоєчасну реєстрацію. Мінімальний. 800 паяте десять гривня, максимальний 1700 гривня воїнком Роман Словинський про мобілізацію начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження єдиний державний реєстр військовозобов'язаних Івано-Франківського обласного ТЦК та СП Роман Словинський. Фото Суспільне Івано-Франківськ. це стосується тих медикинь, які до моменту виходу постанови 1487 не стали на військовий облік. Обов'язково це жінки, яку мають фахову медичну або фармацевтичну спеціальність. Всі решта, які вчаться в медзакладах, після закінчення навчання прибувають в районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки за місцем дислокації навчального закладу. Їм виписують тимчасове посвідчення і вносять в єдину державну базу військовозобов'язаних. Пояснює Роман Словинський, що потрібно знати жінкам-лікарям про мобілізацію за три роки, жінки-медики сплачуватимуть штраф за несвоєчасну реєстрацію. Фото: Суспільний Івано-Франківськ, за його словами, жінки мають особисто подати пакет документів, заяву про взяття на облік, паспорт або ідкарту, карту, ідентифікаційний номер, документ про отримання спеціальності професії, довідку з роботи із зазначенням спеціальності. За якою жінка працює, свідоцтво про народження дітей, документ про опіку, свідоцтво про одруження, фотографії 3Х4 військовослужбовець каже, що жінкам, які стали на військовий облік, не забороняють та не обмежують виїзд за кордон.